Треба, ні, то здоровезний такий шматочок. А ці такі маленькі, ну як сказати, десь 3 сантиметри і вздовж десь 12-15, ні, не 15, 12, 10-12. Ось такі брусочки, і їх обсмажуєш дуже смачно. Так, лайк, дякую, дякую за лайкосики. А таке, про яке ти кажеш, чоловік просто солить, перчить і на сковорідку. Ой, спуститися, забрати і з'їсти не можу. Тож треба. Давай я почекаю, біжи. Чи з телефоном іди на кухню. Ніхто не знає, що ти там смаколики трошиш, поки ти стрім дивишся. Давай, Іночка, вперед-вперед. У нас сьогодні плов. От, дуже смачний. От. І, мабуть, ще й на завтра лишиться, бо забагато щось на цей накрутили. Та й така спека, що тільки ввечері готується, а вдень навіть не гріємо їжу, бо дуже спекотно, хочеться щось таке. То з холодильника можна їсти прям холодне. Сьогодні було за 35 градусів. От. А завтра буде похолодання, завтра буде... Там, може, і до 30 спуститься, я не знаю. Уже що буде, то буде. Побачимо. Так. Я тебе з собою беру. Давай, буду підглядати, давай. Так, сьома цитата. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Махатма Ганді. Так, мудрі люди. У мене телефон разів 2 падав, тепер звук поганий. Йой, а в мене навіть смажений. У мене фронтальна камера. Трошечки в олійці обсмажено, щоб було файно. Так що, я тебе розумію, я теж так вмію. Так. Так повільно, розмовляючи, вже й добігли до... Завершення ряду, ну ще не добігли, ще трошки можна бігти. Як теж ти в'язала квадратну кофту з капюшоном? Так, я ще бордову не дов'язала, принаймні обв'язки там точно немає. Ще в мене стільки планів, але я не знаю, коли я це все виконаю. І питання з питань, чи виконаю. Чи знову якась буде супер ідея, яку треба буде втілювати ось прямо зараз. Терміново б'єм. Дуже люблю це відчуття, коли ідея захоплює і робиш що-небудь, а воно ще й гарно виходить. Це так було із тою зеленою кофтою. Біло-зелена була перша кофта з капюшоном, квадратна кофта. От, я її в'язала, а потім, як наміряла, виявилося, що треба ще трошечки її ширшою зробити. Але капюшон тоді буде зовсім глибокий і не файний. А перев'язувала, то було ліньки, то я дов'язала полочки тоді. І вона трошки не квадратна, а цю... Там нитки з борсалянка бордові, малинові, такі кавові нитки, ще там якісь рожеві, я там уже не все пам'ятаю, але ну таке. От, то та ще без фінішної обв'язки, там ще працювати.